Ревізор у Черкасах, у місті, де є пам'ятник варенику. Це єдине місто в Україні. А бачите, що за моєю спиною? Правильно, Варенична. Все склалося. Ось чому я тут. А ще ви так просили на форумі нового каналу, аби я з командою сюди завітала. Ходімо на ревізію. Добрий вечір. Програма «Ревізор» рада вас бачити. У мене є золото. Дівчата, хлопці, ви готові до ревізії? Готові. Побачимо. Куди мені краще? Я дуже люблю, аби було ледь прохолодно, не дуже сумно, щоб було трошки видно вікна і щоб не було видно мої зморшки. Ого, місія не здійснена? Просимо, або туди проходьте. От там не буде, там все буде ідеально виглядати. Ви в цьому впевнені? Так. Ну, насправді, зараз мені не до мені, я мушу зазирнути. Там баняки гримлять. А давайте я тоді вдягнуся в ошатник, біленький очіпочок, халатик, візьму медичні книги та й піду. То театр починається з вішака, а для ревізора все починається з кухні. Чую, де гримають баняки. О! А там що, хірургія? Що ви в такому одязі? Шеф-кухар. Вас... То ви шеф-кухар? Так. Я думаю, що там якийсь когось вже на стіл апендицит вирізати. Сам. Добрий день, Саш, не зати Оля? Добрий день, дівчатка, програма «Ревізор». А, які посмішки класні! А ви придивіться у окна, знаєте? Аби я була царицею, от цієї історії. Ну як вас тут? Де торгани? Кажуть, Черкаси зараз на щось немає. Чекайте, вони всі повтікали. Від «Ревізора»? А до вареники варяться? Так. Зараз поки що немає. Ааа. Кавоварка? Так. Ваша основа – це вареники. А яка їжа в моді зараз українських страв, окрім вареників? Що їдять? Ну, напевне, дируни, борщ. Дируни, борщ, вареники. Бамбушки, да. Добре, я тоді подивлюся на ваші поверхні. Витяжка ваша, ось вона. Вона в сльозах. Витяжка така, як карамелькою вкрита. Діло в тому, що 12 годин кожен день. Кожен день ми миємо. І сьогодні, кінець неділі, капітальна зборка. Ви прийшли б зараз до 11 годин, ви побачите, ми його вимиваємо. Ну так, ревізор, як завжди, приходить невчасно. Можемо порядунок змазуємо. Те, щоб не приставало вареники. Отак, ви замовляли за нас? Так. Ще ні, я ще хочу на кухню вашу подивитися. Замовити можна. А от чи їстиме Оля? Ревізія покаже. Розморожуємо останній день. А що це? Останній день можете? Ні, останній день у нас сьогодні перед сменкою, ми здаємо зміну. І ми сьогодні все моємо. Конфетка, це для домовичка? Так мило. Ой. Привичайте. Ні, дякую, я не хочу поки. Я хочу в холодильник зазирнути. Тут у нас багато всього, навіть не знаю, що взяти. Глечики із картоплею. Печення. А чого вона вже готова? Це полуфабрикат. Оце? А до коли ви цю картоплю готували? Сьогодні. Ми готуємо і розігріваємо в мікроволновці. А почекайте, але у вас немає відвідувачів зараз? Я єдина. То що у вас так аж горить? Ми обслуговуємо клієнта за 15 хвилин. Це ж ваш що, фастфуд? Ні, вареники у нас готуються. Підігріваємо ми жаркує там чи печення. Тобто. Це погано, краще нехай людина дочекається щось свіжого, тому що то вже в глеках розкладене. Ну, не пасує. А вже тут картоплю. Відро картоплі, Саша, у вас тільки людей Конечно, буде? Звісно, да. А ви популярні. 12.05 – це сьогоднішній день. Що це означає? Да. Це вирізка, нам сьогодні привезли там на відбивну. Таке. На стейк... У вас є заморожене м'ясо? Ні, нема, ми не користуємося. Нам сьогодні привозять м'ясо, ми його на полуфабрикати, на фарш, на вареники відварюємо, а на відбивні от у нас таке... А цей холодильник? Заморожений. Так, тут заморожено небагато, ось в ряд вилаштовалося масло, тут заморожені у нас вже... Що таке? Це сирники. Полуфабрикат. А що, сирники не можуть свіжі зробити? Так? Можливо, можливо. Ну, у нас дуже великий асортимент. Це ж заморожені сирники. Ну, а пельмені ж у нас теж, дивіться, і... Дивіться, теж заморожені. Ні, пельмені це так, але сирники краще мати свіжі. Це ж не фастфуд. Ви себе спутали з фастфудом, Саша. Тут переважно таргани плавають. Ревізор знає. Бачили у Харкові. А ось і таргани. Ааа!
вони собі влаштували спа-процедури. Таргани тут живуть мажорським життям. Ось чоловік, жінка і діти всі приїхали на відпочинок покупатися в басейні. Але чому це роблять у кафе «Коники» в Харкові, я не знаю. Немає? Немає. Я шукаю, чи немає таргана. Ще один холодильник. Тут у нас вже, бачу, зеленіє, червоніє, рум'яніють фрукти та овочі і риба. А що це, у вас котики живуть? Ні. Це замаринована риба. Ми готуємо салат і блінчики. А це загорнути шматочки сала? Для мишки, наружки? Ні. Це ми там самі смакуємо. Справжні українці. Ми все готуємо. Сашка, у вас що, ви грішите, ви п'єте, та, Саш? Ну, буває, так. Буває, так. Оце з білого вина. А шеф-кухар – гуморист. Ще один холодильник. Тут у нас молочні продукти. Щось схоже на халву. А це що таке? Ні, то фарш. А це зі шнур... А це що таке? То м'ясо відварене. 12 на 5. Ми на фарш відваримо і потім робимо з нього фарш. Зрозуміло. А чому ви зберігаєте разом ароматне м'ясо, яке вже цибулькою пахне, та молочко? Відкрите. Молочко ж у нас упаковане, а м'ясо просто тимчасове. Ну, це вже відкрите, бачите? Ось молоко відкрите. Це молоко відкрите і м'ясо, це пахне цибулькою, так, і м'яском, і молоко, і в компанії не дуже смачний дует. Я добре, просто, знаєте, прийде до вас вагітна жінка, а вагітна жінка на запахи реагує, і може знудити від цього, скаже. Що ж ти, мітке, Сашка нахопував? Ми будемо мати на увазі це і... Сподіваємось. А що тут у вас в мішечку? Це сировка для тіста. А звідки ви берете цю сировку? Ну, нам привозять між поставщиків. Поставщиків. Якась корова краса? Чи це з заводу? Це з заводу. Якого? Ну, я вам не можу, як би сказати. Дякую, ви... шеф-кухар, не знаєте, звідки у вас молоко? Ні, у нас... А що це від якоїсь не зовсім охайної бабусі? Ні, ну, ні. Це не з... Це звідки ви знаєте? Після... Якщо ви не знаєте, поставити, що... Так звідки? З села якогось привозять? Ні. Це приватна корова? Да. То з села чи з заводу? Щось ви плутаєтесь, шефе? Я зараз да, поки що ще огляну, що у вас тут є. Да. Багато у вас тут кімнат. Це тут роблять вареники, так? Да. Наліпили, поклали, але ви так всі трьох. Запорука успіху. Скільки часу треба на вареники? 7 хвилин. Щоб зліпити і кинути. У вас тут точно що? Точно кооперація? Так. Да. Даєш безперебійну подачу вареників. Тут у вас чистенько, поверхні чисті, бачу, все добре. Я подивилася вашу кухню, я хочу зайти до залу зробити замовлення. Ой, а це чия ваша сорочечка? Це офіціанка, так. О, треба її попрати. Бачите, яка ви? Добре, я їм передам. Я винишу, з офіціантом винишу. Якраз іду вже з кухні. Бачите, персонал заходу варенична миють руки і стерилізують. Засіб, який стерилізує руки. Але ось ця річ мене дуже збентежила. Чи це сорочка? Наша офіціантка. Як, де він? З другої зміни. А чого він шию не миє? Не миє? Ми не знаємо. Ви бачите, так, це? Да, бачу. Він час не працює? Так, да, немає. Тимур. Це не його, не. Це ви ж бачите, яка розмір утонув. Я це побачила, мені стало неприємно. Якщо я приходжу в Вареничну, це Україна, тут музика, тут ваші посмішки. Все так класно, мило і така от шия офіціанта. Треба, будь ласка, здати десь вбрання. Повіше. Вибачте, Тимур, можна вас на хвильку? Не знаєте, що я зараз зроблю. Тимура сорочка чиста, а сорочка мамина біла-біла. Знаєте цю пісню? Це дуже важливо, щоб от Тимур, от вами я пишаюсь, ви чепурун. Пробачте за такий інтим, він був зроблений заради високої справи. Дякую. Будь ласка. А тепер і замовити щось можна. Будь ласка. Вареничне. Ой, якби воно впало комусь на пальці, воно б так вигріло добре. Які найулюбленіші вареники в Черкасах? Вареники без селери є у вас? Ні.
Гречаники. Гречаники? З гречаної муки. Боже, я завжди хотіла таке спробувати. Можна півпорції взяти, таких і таких. А давайте мені півпорції з капустою, і півпорції з картопелькою, і вареники з вишенькою. Сметана, шкварки або масло. Просто, без нічого, не масні, присні. Просто гречаники. Також мені випити, що ви мені запропонуєте? Щось таке, у вас да. Не люблю звар. А у вас є на травах чай, щебрецю, з ромашки, з волошки, щось таке? Є, є? Давайте, Олюсь, давайте мені на травах цей чай. Дякую. Боже, я завжди мріяла гречаники спробувати. Якщо не знаєте, що таке гречаники, то, будь ласка, не ходіть по інших каналах. Меню краще дивіться. Вареники з картопелькою 18 гривень. 22 гривні вареники з сиром. Заправку подають на вибір. А гречаники трохи дорожче задоволення. З капустою та з грибами 20 гривень. Це порція 270 грам. Асорті м'ясне, якщо ви хочете щось окрім вареників, гречаники 26 гривень. Також є салати. Найдорожчий салат козацький 25 гривень. Меню обережно, аби не впало на пальці. Ходіть мити руки. Ой. Страшно. Тут прибиральниця зберігає свої скарби, ганчірки, рушнички, швабра, на вигляд біла. А Тимур, а де, куди я потрапила? Там, типа, теплопункт, тут взагалі не перекривається вода. А я туалет шукала. А, туалет в той стороні. Ну, дякую. Тільки треба брати ключики, щоб туалет попав. Як ключики? Тобто, просто, знаєте що, це позорисько. От просто у нас мені раз вже ворували сушилку. І... Що ворували? Ну, сушилку для рук. А кому це треба? Комусь Віка? Треба. А хто ти такий прикаліст? Не знаю, люди які. Тому приходиться отак от закривати. Отак от зайшли, сушилку вкрали. Так, приходиться закривати на ключ. Люди з вулиці заходять, крани скручують. Екрани викручують? Ну, так. О, Боже мій. Співчуваємо. Зрозумієте, я йду в туалет і вже всі бачать, куди я йду. А я ж, може, не хочу робити це публічно. Я без вас. Можете? Слушайте, так, я сама якось сушилку вкрала. Я вже навіть знаю, навіть можу закритими очима знайти туалет, звідти там дуже-дуже погано пахне. І щось він не дуже відкривається. Вибачте. Вибачте, будь ласка, я просто відкрила ключ. А ви звідки? Ви відвідувачі заходу? Вареничні були? Як вам вареники? Класно, слава. Добре, дякую, пробачте, що вас так потурбувала. Саме час розпитувати про смак вареників. Але це від несподіванки. Туалет. Є рушнички білі, туалетний папір. У Черкасах мода на стоячі туалети. Вода. Прозоре мило. Сміттячко би вже варто забрати, його занадто багато в цьому кошику. Але все необхідне в цьому туалеті є. А можна попросити ваш сирник із шоколадом зверху? Зробіть такі десертчі. Добре, теж одразу до рахунку. Дякую вам. Вареничка дійсно українська. Хата Мазанка. Тут все дуже лаконічно, просто. Є декілька залів. Один зал, інший зал, але все це такий open space. Ти заходиш і тебе умовно від одного залу до іншого розділяє отакий ось тин. Соняхи. Ой, такі ось так от причепили. Це ніби ти сидиш в українській хаті або в старій корчмі ще за часів Панаса Мирного. Але оця вся атмосфера, вона часто приховує пил. Тут пил. Жуйки. Є. Давно вже є, така вже присохана. Її вже навіть не віддерти. А ще оці глеки. За цими глеками дуже важко доглядати, тому що на полицях збирається пил. А тут чисто. А тут. І тут чисто. І підлога чистенька. Це ви собі прибираєте. А я вам бажаю діточок, як на небі зірочок. О. Клас. Зорі, Ніна Матвієнко. Тут дуже романтично. А що, ні? Отже, мені принесли гречаники.
Насправді це одна порція, але мені розділили навпіл, тому що тут капуста, а тут картопля. Зараз я скуштую, бо я бачила кухню, вона чиста. Пухнасті гречаники, як подушки у хорошому готелі. А це гречаники з картопелькою. Картопля з цибулькою. Оцей вареник мені подобається більше. Це сирники. Можна, будь ласка, Оль, покликати шеф-кухаря до мене? Сирників я замовила не випадково. Можете присісти біля мене? Ви знаєте, чому їх замовила? Ну, за те, що вони не заморожені. Ви хочете просто попробувати, які вони, так? Да? Угу. Ну, це теж причина, але інша причина була не моя. Це з нашого форуму «Лист». 22 квітня 2013 року. Читайте вголос. Рік тому я була в заході Варенчиці. Це був перший і останній раз. Мені подали сирники зверху. На них лежав ферган, политий шоколадом. Вони навіть не помітили, що мені принесли. Ну, я зрозумів. Ви пригадуєте за цей випадок? Ну, я, да. Будемо говорити, що да. Я ви відверто це ж зізналися. Да. Як так могло стати, щоб тарган розлігся на сирнику, як жіночка на одеському пляжі? Ну, не можу вам відповісти на це питання, тому що я не, ну, якби, при видачі, при кожній стравовидачі я присутній. Це дуже рідко. Після того випадку, чи це? Ні, це було завжди. 5 років працюю. А як же тарган? Тарган, ну, він великий, рельєфний. Я замовила, я не бачу тут таргана. Не можу вам дякую, відповісти. Дякую, Саш, дякую вам за відвертість. Все, в мене більше до вас питань немає. Пробачте, що добре, вас тільки турбувала. Дякую. Приємний. Рахунок. Вареники з вишнями, гречаники з капустою, гречаники з картоплею, сирники класичні та чай. Отже, мій рахунок 72 гривні за все те, що ви побачили на столі. Ну що, поговоримо? Відбулася ревізія у Вареничні в Черкасах. Мені так кортить з вами поділитися. Екстер'єр. Вареничня в Черкасах знаходиться у центрі. Це Мазанка у центрі. Несподіванка, приліплена до великого міста. Інтер'єр український. Тут багато декоративних предметів, але вони не дратують, бо вони в міру, вклеєні в інтер'єр. Є зали, основний простір, а ліворуч віп-зала. Туалет. Мене здивувало і не сподобалося, адже ти тільки заходиш в ресторан і одразу тебе зустрічає він, туалет. Ключі потрібно брати у вас на барі, і тоді весь заклад розуміє, куди ти чим чекуєш. Це не зовсім комфортно. Варенична у Черкасах, як на мене, це корчма часів Панаса Мирного. Ціни. 72 гривні – мій рахунок. Я скуштувала гречаники з капустою та з картопелькою, також вишневі вареники і сирники запила трав'яним чаєм. Чистота. Варенична чепурунка. У залі так, деякі поверхні були вкриті порохом, під столами я знайшла жуйки. Кухня. Це найважливіше, що може бути в ресторані. Кухня чиста, але витяжка, вона була в карамеллі. Ви сказали, що сьогодні будете її пуцувати. Я шукала комашок, не знайшла. Холодильники, їх багато, але жоден не має певних резидентів. Там можна знайти і молоко, і м'яско, і овочі, і фрукти. Краще, коли все під рукою окремо зберігається. І ще в мене, Саш, до вас питання. Я дуже специфічно ставлюся до домашнього молока. Я дуже люблю домашніх корівок, але не даю перевагу молоку, яке пройшло перевірку. Звідки ви протарабанили то молоко, не знаю. Та навіть якщо воно має документи, в той момент, коли воно потрапило у пляшку з підгазованого напою, воно вже втратило свою чинність і стало не зовсім придатним для споживання. Тому я не з великим апетитом з'їла гречаники, які ви мені замісили на ці сировини. Пане офіціанте, Тимур, ви з вашим комірцем врятували репутацію. Але коли я зайшла у кладову і помітила, як урочисто на вішаку, просто так як прапор, висить сорочка вашого колеги із траурним чорним комірцем, я собі вилила, якщо в людини така брудна шия, в якому стані підходить до своїх гостей, чесно, мені стало гидко. Справа. Ну, взагалі-то він чистий, должен був забрати постирати. Ну, знову ж таки, витяжку помиєм, комір помиєм, все це, але я це побачила. Обслуговування. Прекрасна посмішка Віки, я думаю, ви обличчя цього закладу, Віка, і ви, дівчата, ви дуже ніжні дівчата. Ви дійсно розкіш цього закладу. Також Тимур,
Тимур виявився мегапрофесіоналом. Навіть коли я заблукала у кладовій, він прийшов, каже: "Вам допомогти?" Тобто ви, при тому, що у вас у залі багато відвідувачів, ви бачите, що кому потрібно. Дуже спритно, вправно, гарно справляється своїми обов'язками. На кухні дійсно команда однодумці навіть розмовляють унісонно. Вереніч особливе місце, тому що тут я чи не вперше відчуваю таке роздвоєння особистості. І одразу пригадую улюбленого драматурга Кропивницького, який сказав: «Дай серцю волю, заведе в неволю». І я з ним погоджуюсь. Серце каже: «Так, Варенична – прекрасне місце, достойне місце. Але попри неспокій в серці, я зобов'язана бути холоднокровною». Я знайшла купу невеличких проблем, які в результаті перетворились в одну велику неприємність. Але це золото. І тому об'єктивно, холоднокровно, зважаючи на все побачене, я кажу вам: ревізор не рекомендує заклад «Варенична» у Черкасах. Дякую, до побачення. Я вам бажаю процвітання. Добре. Дякую вам. Дякую.